Нещодавно в Олександрійському коледжі Київського університету сучасних знань відбувся професійний конкурс серед студентів навчального закладу під назвою «Кращий за професією». Цей конкурс традиційний, проводиться у коледжі щороку і цьогоріч відзначив вже свій 15-й ювілей. Ми запрошуємо студентів і учнів інших навчальних закладів, які хочемо, щоб вони ознайомилися з тою професією, до якої готуємо ми наших студентів. Запросили ми з училища номер 17, там готують також операторів бухгалтерського обліку, споріднена з нами професія. Запросили учнів училищ, які також можуть прийти до нас і продовжувати навчання на інших факультетах, не тільки на нашому факультеті, а на інших факультетах. Конкурс «Кращий за професією» проводився під девізом «Економіст – професія сьогодення». У ньому взяли участь 5 студенток 2 та 3 курсу коледжу. Кожна конкурсантка під час презентації розповіла про себе, про свої захоплення та представила своє кредо. Я дуже вражена, багато емоцій, хороший настрій, все дуже чудово. Головне не перемога, головне участь. У кожного із учасниць була гарна бізнес-ідея, кожен достойний перемоги. Мені більше всього подобається підготовка конкурсантів, взагалі задумка такого конкурсу, це дає більше розширити свої можливості і дає певні навики. У завданні конкурсу «Ярмарка вакансій» учасниці складали та представляли резюме, яким конкурсантки мали зацікавити і привабити роботодавця. Я вважаю, що найголовніше – це професійні навички, досвід роботи. І якості такі, особисті якості, які допоможуть в роботі і які, можливо, сподобаються роботодавцю. Найяскравішим етапом змагання було домашнє завдання. У домашньому завданні конкурсантки презентували журі та глядачам свої бізнес-ідеї. Ідеї були різні. Юлія Бабакова запропонувала ідею з виготовлення морозива. Світлана Підубна хотіла б відкрити агенцію з організації весіль. А Наталя Сорокун – салон-перукарню «Гламур». А от Юлія Петріченко за бізнес-ідею взяла фабрику з пошиття дитячих речей. В першу чергу це є для мене актуально, тому що в мене є дитина і мені її потрібно одягти в досить якісний одяг. Я вважаю, що для нашого міста це є досить актуально, адже діток дуже багато в нас, і всі хочуть за більш-менш низькою ціною одягти в досить хороший одяг наших діток. Тому я обрала саме такий вид діяльності. Конкурс допоміг дівчатам, як зізналася його учасниця Анастасія Івань, розкрити свій потенціал та продемонструвати професійні навички. Наталя запропонувала на конкурс бізнес-ідею нового розважального закладу з морською тематикою під назвою «Райське місце». Я вирішила відкрити саме кафе, тому що, вважаю, зараз в Олександрії дуже мало місць, де можна було б відпочити як із друзями, так і з дітьми. Можна було б також і провести весілля чи день народження. А в моєму кафе можна було б і усамотнитись, і також банкет провести. Усі учасниці конкурсу залишилися задоволені, як і глядачі та судді. А перемогу у конкурсі «Кращий за професією» здобула Наталя Сорокун.